Розваги на льоду. Дирекція парків запрошує черкасців та гостей міста на ковзанки «Просто небе». Майданчики для зимових розваг вже створили у парках хіміків, 50-річчя жовтня, дитячому та парку Перемоги. Ми заливали кожне місце десь близько 10 разів. При цьому один раз ми спланували, щоб водичка була гаряча, а потім вже підливаємо і вирівнюємо, щоб було дуже добре кататися на ковзанах. Кататись на облаштованих ковзанках можна задарма. Варто лише узяти з собою ковзани та ключки для гри у хокей на льоду.